Доброго дня, мене звати Іванна Черчович, я є науковою дослідницею відділу соціальної антропології Інституту народознавства НАН України. І сьогодні хочу запрезентувати вам тему «Бідні і вагітні у Львові кінця 19 століття. Досвіди виживання». У центрі цієї доповіді будуть жінки-робітниці, зокрема їх найменш забезпечена і найбільша група серед тогочасного жіночого робітничого населення міста, домашні служниці, сезонні зарібниці, перекупки, торговки, повії та їх особисте життя, конструйоване на основі часто чи не єдиних доступних нам джерел їхньої прямої мови – кримінальних справ. А також на основі свідчень про цю категорію міського населення, що мені вдалося знайти у приватному листуванні господарів домів, у яких вони працювали, коли мова йтиметься про домашніх служниць, наприклад, у щоденній пресі та публіцистиці. Спробую поглянути на цю категорію населення міста крізь призми їх досвідів і стратегій виживання у середовищі звичному, малогостинному до їхнього приватного життя чи їхнього материнства. Ким були ці жінки? Чим особливі чи не особливі були їхні історії? Що ці історії розповідають нам про тогочасне місто? Якщо брати до уваги факт, що багато тогочасних міських робітниць були мігрантками з навколишніх сіл, чим було місто для них? Використовуючи кримінальні справи як одне з джерел дослідження, ніяк не маю на меті приписувати по своїй суті винятковий кримінальний досвід на все жіноче населення тогочасного міста. Мені радше йдеться про те, аби показати, що девіантність розказаних у кримінальних справах історій може бути підважена їх разючою схожістю між собою. І що найголовніше, сюжети, що ці історії розповідають, є свідченнями не тільки злочинів, а й середовищ, в яких вони вчинялися. Початок жовтня 1898 року Анастасія Гаврищук-Залістів Бродівського повіту швидше за все запам'ятає дуже чітко. Тоді вона, 22-річна львівська служниця, вийде з місця своєї праці, сильно поспішаючи. У дорозі до міського шпиталю Анастасія зупиниться в одній з кам'яниць на вулиці Руській через сильний біль. Там на сходах вона народить дитину. Місцеві перехожі хлопці, які відгукнуться на її крик, відведуть її до шпиталю вже разом з немовлям. У лікарні Анастасія проведе більше 2 тижнів і 20 жовтня буде виписана. Відходячи, жінка прихопить деякі речі, які, як вона потім стверджуватиме, сприйме як подарунок від лікарняної няні. Порвані черевики і спідницю. Прийшовши босою в часі досить глибокої осені, ці речі, очевидно, їй особливо знадобляться. Виписавшись, Анастасія довго блукатиме містом разом із новонародженим сином, аж поки не покине його десь на одній з міських вулиць. У матеріалах кримінального слідства, що незабаром розпочнеться, жінка пояснюватиме свій вчинок наступними словами. «Я не була ще цілком здоровою, не знала, що робити з дитиною, бо було холодно і я не мала сама що їсти, тому підкинула ту дитину, але вже сама не пам'ятаю де». Хлопчика знайшов випадковий перехожий на сходах незаселеного будинку поблизу робітничого товариства і уряду каси хворих при пасажі Гаусмана 8. Анастасію вислідили доволі швидко, найімовірніше через нещодавній лікарняний запис і засвідчення місця її праці. Обвинувачена за статтею 149 Австрійського кримінального кодексу «Покидання дитини», жінка отримає 1 місяць ув'язнення з зобов'язанням після звільнення прийти у 4-й департамент міського магістрату, аби забрати своє немовля. Це вона і зробить. У матеріалах кримінальної справи збережеться відповідний запис, датований 15 березня 1899 року. Історію Анастасії Гаврищук можна назвати доволі типовим кримінальним провадженням у так званих жіночих злочинах – дітовбивствах, підкиданнях, покиданнях дітей чи абортах. В більш як 80 справах, що я мала змогу проаналізувати в період 1865-1905 років, левова частина обвинувачених були молодими незаміжніми жінками, котрі джерелом своїх доходів називали працю на службі чи зарібництво.
Одне і інше було взаємозамінним, та якщо під службою найчастіше розуміли роботу в певному домі чи господарстві, то під зарібництвом решту заробітків, що пропонувало тогочасне місто. Роботу при підприємствах, фабриках, поденний найм. Більшість обвинувачених жінок були віку Анастасії, в середньому не перевищуючи 25 років. Звично вони мотивували свій вчинок крайньою бідністю і неможливістю працювати з дитиною, та не шукали помочі через сором позашлюбної вагітності у своїх родичів. Рішення Анастасії податися до шпиталю, аби там відбути свої пологи, радше можна назвати нестандартним. Найчастіше пологи обвинувачені жінки відбували наодинці, свідомо обираючи ризик. Варіативність можливих місць могла б здивувати навіть найсміливіші припущення. Господарська кухня, хліб, горище, туалет. Траплялося навіть болото на означення місця появи дитини на світ. Як у випадку Анастасії, у багатьох справах ім'я батька новонародженої дитини навіть не згадувалося, так само як апеляції до його частини відповідальності за немовля. На цьому моменті хочу зупинитися трошки детальніше, оскільки тут криється багато цікавого в конструюванні приватного життя найманих робітниць. Зі свідчень Анастасії Гаврищук до Львова вона прийшла у 17-річному віці. З того часу працювала служницею в різних місцях. За свій 5-річний стаж роботи її службова книжечка, свого роду трудова з рекомендаціями, засвідчувала чималий досвід. Такий досвід, щоправда, не обов'язково сприймався як щось позитивне. Професія служниці у тогочасному суспільстві закріплювала за собою доволі неоднозначні конотації, найперше натякаючи на невисокі моральні стандарти жінок, що неї заробляють, та на їхню можливу сексуальну зговірливість. Відсутність опіки родичів чи належного морального середовища, котра необхідність заробляти звично не передбачала, і яке, як кожна молода особа, особливо жінка, згідно тогочасних суспільних норм, обов'язково потребувала, провокували підозри щодо служниць як менш чесних чи цнотливих за визначенням. Его-документи зберігають доволі драматичних сюжетів на цю тему. Приклад одного з них ви можете бачити на слайді. Шлях від праці на службі до проституції відтак уявлявся дуже недалеким. Очевидно, саме такими ідеями могло бути пояснене часом цілком свідоме закривання очей господинь дому щодо, наприклад, залицянь своїх дорослих синів до служниць. Як не лише недопустимо, а й трактовано цілком нормальною для чоловіків сексуальну практику. Звідси тогочасні порадники для слуг рекомендували своїм читачкам вдягатися скромно, аби хтось до гріха не був спокушений, та закривати двері приміщення, де вони ночували, на ключ, аби точно відчувати себе в безпеці. Про походження дитини Анастасії Гаврищук нічого не відомо, однак на основі проаналізованих кримінальних справ помітна певна закономірність можливих варіантів. Як правило, батьками своїх дітей жінки називали чоловіків, з якими підтримували стосунки до шлюбу чи зґвалтування. Посилаючись на стосунки, обвинувачені звично згадували про намір цих чоловіків одружитися і недотримання слова. Звісно, ми можемо лише здогадуватись, якою мірою, розповідаючи про факти таких обіцянок, ці жінки вірили в їх здійсненність. Однак цікавим для нас тут є сам мотив, сама необхідність таку згадку згадати у суді. Більш зрозумілим такий мотив стає в контексті аналізу питання честі. Честь, у часі про який мова, мала дуже конкретне значення. Якщо для жінок її насамперед пов'язували зі цнотою і мораллю, що мала її забезпечити, то для чоловіків поняття честі найчастіше апелювало до його здатності дотримуватися слова. Народження нешлюбної дитини питання жіночої честі, очевидно, знімало за визначенням. Невиконана обіцянка чоловіка відтак залишалася чи не єдиним можливим моральним аргументом захисту жінки. Через існуючий стереотип служниці як фактично потенційної повії, ризик жінок на службі стати жертвами небажаних залицянь чи прямих посягань як з боку своїх роботодавців, так і з боку інших чоловіків однакового з ними соціального кола чи професії, був досить високим.
Цікаво, що декларовані жінками причини вагітності, як результат зґвалтування, як правило, не відігравали в цих справах суттєвої ролі і не впливали на винесені жінкам вироки. Одноосібну правову відповідальність жінок за нешлюбну дитину закріплював параграф 165 Австрійського цивільного кодексу, за яким позашлюбні діти повинні були мати прізвище матері і не могли користуватися однаковими правами зі шлюбними дітьми, зокрема правом на сімейний титул батька, його соціальні привілеї чи спадщину. Навіть попри те, що праводавці поступово намагалися хоча б мінімально забезпечити права матерів нешлюбних дітей, про це, зокрема, свідчили параграфи кодексу, які зобов'язували батька повернути кошти на пологи та на перші 6 тижнів після народження дитини. Як засвідчують проаналізовані справи, на практиці ці норми фактично не працювали. Сезонність заробітків у місті та відносна анонімність, що її місто могло забезпечити, очевидно змінювали традиційний матримоніальний ринок, по-перше, розширюючи його попередні кордони, колись обмежені місцевістю проживання, і, по-друге, творячи нові чи видозмінюючи старі практики побудови стосунків. Одним з варіантів таких видозмін стали щоразу більш поширювані практики сімейного співжиття без офіційного шлюбу або так зване життя на віру. Софія Грушкевич у листі до брата Ярослава, наприклад, згадувала про таку форму стосунків своєї служниці Гані, яка, за її словами, мала посваритися з якимось кавалером у Львові, як кажуть, жонатим, котрого жінка на сухоти на селі умирає. В котрімся любить і тепер перепросилася і має з ним зачати на віру поки що сидіти. І така історія. Обмежені можливості контрацепції, правовий статус позашлюбної дитини, як тільки маминої, життя на віру робило для жінок особливо непевним. У згаданому уривку про Ганю таку непевність доповнював ймовірний факт одруженого статусу її кавалера, який, очевидно, тепер творив 2 сім'ї. Одну в селі, де одружився, а іншу в місті, де заробляв. Виглядає, що влаштувати особисте життя жінкам, що працювали, було доволі непросто. Як з огляду на специфіку роботи, що найчастіше чітко регламентувала умови їх незаміжнього статусу і бездітності, як приклад, це було у випадку домашніх служниць, або ж через графік роботи, який забирав увесь день. Такі обставини неминуче впливали на шлюбні стратегії робітниць, вносячи туди не завжди бажані корективи. Середній вік одружень у великих містах був звично більшим за сільську місцевість. У Львові в 80-х-90-х роках 19 століття він становив для чоловіків 33 роки, для жінок 28 років. Відкладений шлюб, відтак, для частини з працюючих жінок міг бути проблемою. Очевидно, через постійні обмеження, які накладала служба, безіменна служниця в домі Барвінських скаржила своїй роботодавиці, що вона, цитую, як в криміналі, тільки мучиться. Приватний простір в умовах праці на службі, очевидно, мав дуже примарні межі. Посягання на них, як засвідчують его-документи, було чи не найбільш поширеною причиною конфліктів господарів зі служницями. Наявність стосунків в останніх, в принципі, сприймалася як щось неморальне. Зрештою, у суді дослідження минулого обвинувачених звично означало оцінку їх особистого життя до злочину. Реконструювати, яке мали на меті так звані свідоцтва моральності, видавані парафіальним урядом чи урядом громади, до якого ця людина належала, а також розповіді свідків, сусідів, колег по службі, роботодавців про приватне життя обвинувачених жінок. Виявлені факти наявності попередніх вагітностей чи дітей ставали обтяжливими обставинами і звично зумовлювали суворіші вироки. В середньому служниці працювали від 14 до 18 годин на добу. За підрахунками опитування, проведеного газетою «Дженік Польський» в 1898-му, представниці інших робітничих професій у тогочасному місті працювали трохи менше. Швачки, до прикладу, 11 годин з перервою на обід, прачки і прасувальниці по 14 годин, працівниці політурного цеху чи цегельні – 12.
В опублікованому звіті щодо умов праці і заробітків працюючих у місті жінок газета окремою групою визначала жінок з дітьми, опікунські функції над якими в часі їхньої праці могли виконувати співмешканці житла, що вони винаймали, чи старші діти. Відсутність належної опіки, очевидно, ставала однією з причин високого рівня дитячої смертності. У 1890-му, до прикладу, міська статистика фіксувала, що 40% усіх смертей у місті складали діти до 5 років. Частина з цих смертей доповнювала також і кримінальну статистику, фігуруючи там як злочини недогляду, нехтування батьківськими обов'язками чи нещасних випадків, спричинених останніми. Серед обвинувачених у цих злочинах, як правило, також були жінки. Самотнє материнство чи нешлюбна дитина, виявлені в ході розслідування, піднімали питання умисного вбивства, заразом виявляючи приклади історій жінок, для яких вагітність поза шлюбом не була обов'язково небажаною. Як це було, до прикладу, у випадку 25-річної Анни Гогот. 20 травня 1898-му вона з'явилася у дільницю 4-го комісаріату у Львові з мертвою дитиною, просячи дати дозвіл на її поховання. Така поява викликала суттєво підігріту фактами дітовбивств цікавість до її особи. Відтак почалося слідство, у ході якого з'ясувалося, що 25-річна служниця в домі Катерини Цицилії Велькопольської на вулиці Кохановського, 52, Анна Гогот, родом з Колтова, Золочівського повіту, нещодавно народила двійнят у міському шпиталі. Діти з'явились на світ передчасно, через що одне з немовлят померло одразу після пологів, а з іншим Анна була виписана додому. Цікаво, що на пологах у якості практикантки пологового відділу була присутня роботодавиця жінки Катерина Цицилія, у якої зі служницею, що працювала в неї останні 5 років, склалися дружні стосунки. Про винятковість цих стосунків свідчить і той факт, що Анні було дозволено працювати разом з немовлям. Смерть немовляти, за свідченням Катерини Цицилії, могла бути спричинена коклюшем, яким Аннина дитина заразилася від її власних дітей. Зі свідчень жінки, підсудна дуже дбайливо доглядала дитину, і коли часом дитині було ліпше, тішилась, говорячи, що на старість буде мати поміч. Підтвердженням виняткового ставлення обвинуваченої до своєї дитини були свідчення її сусідки Марії Фещак, яка стверджувала, що Анна, цитую, тішилась тою дитиною так, якби вона була правого ложа, з чого навіть люди собі з нею насміхалися. Справа вироку немає, можемо припустити, її закрили за відсутності складу злочину. Попит на послуги по догляду за дітьми у місті, як бачимо, був доволі високим, творивши цілі жіночі мережі на місцевому ринку праці. В заможних сім'ях практика грудного вигодовування материнським молоком тоді все ще не була найпопулярнішою. Відтак послугами мамок-годувальниць користувалося чимало сімей. Цей вид заняття звично обирали селянки з навколишніх сіл. Такий заробіток міг передбачати проживання в домі роботодавців в певний період життя новонародженої дитини або ж взяття дитини на вигодовування у власне помешкання. Міські робітниці, очевидно, частіше користувалися другим варіантом, віддаючи своїх дітей на село. Посередницями у пошуку місць виховання ставали так звані торговки, на яких жінки звично посилалися у своїх свідченнях. Станом на кінець 19 століття місячна плата за такий догляд обходила жінці 3-4 золотих ринських, що могло складати суттєву частину її доходу. Обов'язок опікунських функцій, який в патріархальній суспільній матриці належав жінкам, з дедалі більш активним входженням останніх на ринок праці суттєво не змінив усталені практики. За свідченнями Анни Павлик, однієї з авторок першого вінка, чи не найвідомішого емансипаційного маніфесту того часу, фінансове утримання дітей у робітничих сім'ях, де чоловік і жінка працювали, здебільшого залишалося жінкам. Описуючи практики заміжжя її сучасниць, Анна Павлик стверджувала, що для працюючої жінки
Замужество – це подвійне лихо, бо в такому стані чоловічий заробіток іде майже на нього самого, а жінка старатися мусить не лише на себе, але й на дітей. Що ж, котрий чоловік сумлінний, то допоможе жінці, але ж більша їх частина така, що до кривавої праці, по ночах ще б'ють та зневажають свої жінки. Для неодружених мовою сьогодення мам-одиначок необхідність утримувати дитину, очевидно, в принципі, не могла бути розділеною. Зрештою, згадана на початку Анастасія Гаврищук після відбуття свого покарання зобов'язувалась судом повернутися за дитиною і забезпечити їй належний догляд, найімовірніше мусивши скористатись послуг годувальниць. Ці послуги, до слова, нерідко були дуже сумнівної якості, оформившись в стійкий суспільний стереотип про жінок, що ними заробляли, як про тих, хто робив гроші на смерті. Названі в пресі фабрикантками аньолків, ці жінки час до часу опинялися на лаві підсудних за недогляд чи фактичне доведення до смерті, взятих на виховання дітей. Економічна скрута чи репутаційні втрати, що їх несла позашлюбна вагітність для незаміжніх, ймовірно, штовхали жінок на різні практики переривання вагітності, а відтак і кримінальну відповідальність за них. Серед означених жіночих проваджень справ про аборти було найменше. Як не парадоксально, але саме в цих справах на лаві підсудних жінки опинялися з чоловіками. Здебільшого притягнутими до відповідальності за намову до аборту або ж за його безпосереднє сприяння. Способи, якими намагалися перервати небажану вагітність, були пиття якогось плину, носіння важких предметів, жарка лазня, а також безпосередня операція. Нелегальну процедуру виконували акушерки, за що звично також потрапляли під суд. Операція, очевидно, була дуже ризикованою і, як засвідчують кримінальні провадження, дуже недешевою. Статистичне зростання кількості справ, проблему покидань чи вбивств новонароджених дітей робило для міста більш помітною. Частково її адмініструвати бралася церква, рятувати дітей і нещасних дівчат, які через упадок стали матерями і мають спокусу позбутися дитини, був покликаний новостворений в 1892 році Дім самотньої матері, дитятка Ісус. Нешлюбні діти перебували в ньому до 6 чи 7-річного віку. Опісля уряд установи намагався забезпечити їм можливість навчання у відповідних виховних закладах або ж у домах окремих опікунів. За статутом цього закладу жінкам надавалася можливість безкоштовного проживання і харчування до того часу, коли необхідність годувати дитину грудним молоком зникне. З усіх проаналізованих справ мені трапилось лише одне кримінальне провадження, в якому жінка зверталася до відповідного закладу з проханням забрати дитину. Однак, почувши офіційну позицію установи про необхідність перебувати там разом з дитиною, вона покинула немовля на порозі будинку цього закладу, через що і була притягнута до кримінальної відповідальності за підкидання. Загалом саме підкидання дітей можна серед умовно означених жіночих справ можна вважати типово міським злочином. Більшість підкидань траплялися у місті і реалізовувалося завдяки йому, оскільки місто збільшувало шанс дитини бути знайденою і шанс матері бути невислідженою, забезпечуючи одним щасливий випадок порятунку, а іншим бажану анонімність. У популярних інтерпретаціях преси місто також ставало джерелом морального занепаду, спокус, для якого тут було легко знайти. Прикладом небезпек міста для молодих дівчат було ангажування в заняття проституцією. Внутрішня проституція, щоправда, не була настільки ж обговорюваною темою пресових публікацій, як, до прикладу, торгівля живим товаром за межами австрійських кордонів. Все ж страх перед її наслідками суттєво доповнював моральні паніки періоду фон де сієкль. Формально проституція в Австрійській імперії не була злочином. У намаганнях її контролювати законодавство розрізняло дві форми її існування – явну, реєстровану і таємну, нереєстровану.
Особи, запідозрені в останній, власне, і підлягали правовому переслідуванню. Потрапити до числа запідозрених, щоправда, було доволі легко. Австрійське законодавство дуже плутало, що вважати проституцією. Згідно з ним, навіть ті жінки, які не брали гроші за секс, але могли бути описані терміном розпуста, вважалися повіями. У другій половині 19-го тема проституції почала суттєво доповнюватися обговореннями ряду похідних проблем, головно в контексті громадського здоров'я. Головним мотивом таких обговорень стала проблема страшних наслідків тайних гріхів молодості і розпусти, тобто сифілісу, і можливості його вторинного успадкування. Навколо цього концепту найчастіше ґрунтували свої аргументи противники толерованої проституції, здебільшого нав'язуючи до теми невинних дітей і невинних жінок, тобто жертв сифілісу, їх батьків і чоловіків, які приносили хворобу додому з будинків розпусти. Згідно з дослідженням Ненсі Вінкфілд на тему проституції в період кінця існування Австрійської імперії, самим лише сифілісом, не згадуючи гонорею чи інші форми захворювань, передаваних статевим шляхом, хворіло 10% всього чоловічого населення міст. В пересторогах стану громадського здоров'я самі повії чи діти, народжені в результаті сексуальної торгівлі, з'являлися куди рідше. Зрештою, про менший інтерес держави до їхніх проблем говорили умови регулювання проституції. Реєстровані повії мали за свій кошт проходити щотижневі перевірки у лікаря і самі оплачувати своє лікування, якщо така необхідність була виявлена. Власне, ця обставина була одним з мотивів уникання впису в реєстр. За даними згаданого дослідження Ненсі Вінкфілд, 90% жінок, що працювали тоді у секс-торгівлі, не були зареєстровані в поліції. У 1886 році львівська статистика налічувала 349 зареєстрованих та 273 незареєстрованих особи, що займалися проституцією. З цієї кількості 6, згідно з даними проведеної інспекції, були знайдені вагітними. Ймовірно, небажана вагітність чи народження дитини були одним з можливих наслідків заняття проституцією, однак фігурантками кримінальних справ в розрізі проаналізованих жіночих проваджень проти дітей повії ставали рідко. У всіх досліджених мною справ лише у 2 випадках жінки зізналися, що їхня вагітність була результатом заняття проституцією. Цікавим доповненням до такої статистики тут може слугувати висновок дослідження американської історикині Кілі Стоутер Холстед щодо проституції у поділеній Речі Посполитій. Згідно з дослідженнями, у 19 столітті заняття проституцією було однією з небагатьох професій, яка дозволяла працюючим жінкам бути разом зі своїми дітьми. Положення щодо регулювання проституції, видане у Галичині у 1888 році, дозволяло повіям, цитую, тримати своїх власних дітей при собі до тих пір, поки будинок, в якому вони проживають, буде вестися таким чином, щоб дітям не було завдано шкоди. Коли говорити про галицький суспільний дискурс навколо проституції, то він має дуже цікаву, не завжди очевидну особливість. В ньому проституція, як правило, завжди була співставна бідності. Першою на цю характерність звернула увагу німецька дослідниця Дітлі Хюхткер, аналізуючи сприйняття бідності у наративах подорожуючих, порівнюючи подорожні нотатки про Берлін і Галичину 19 століття. Згідно з її висновків, описи убогого життя і в художній прозі, і в адміністративних звітах зосереджувались на темах проституції, кримінальності, алкоголізмові та занепаді сім'ї, а образи жінок використовувалися як втілення бідності. Такі спостереження багато додають до згаданого раніше панівного дискурсу про служниць як потенційних повій, яких такими робив сам їхній соціальний статус, іншими словами, сама їхня бідність. Цікаво й те, що чоловіки середнього і вищого класів, котрі, по суті, цей суспільний дискурс і формували,
заразом складали безпосередню клієнтську базу проституції, користуючись послуг повій. І що не менш показово, саме чоловіки цієї соціальної категорії і судили обвинувачених у дітовбивствах жінок, складаючи основу суду присяжних, суттєве розширення повноважень якого відбулося за редакцією Австрійського кримінального кодексу 1873 року. Правник Петро Стебельський у 1889 році у рефераті, виголошеному на другому з'їзді правників і економістів у Львові, аналізуючи присуди, винесені судом присяжних, стверджував, що у справах дітовбивств, цитую, присяжні жаліли долю нещасних матерів, яких до злочину змусила бідність, за ніщо маючи установчі акти. Власне, віктимний статус використовували й самі обвинувачені як головну лінію оборони, визнаючи себе винною в тому, що, цитую, дала себе намовити до неморального вчинку, чи пояснюючи свій вибір залишити в живих з народжених двійнят хлопчика, а не дівчинку, тим, що хлопця більше любила і думала, що хлопець легше дасть собі раду на світі. Обвинувачені жінки свідомо чи ні наголошували на упослідженості власної статі та соціального статусу. Цікавим тут є факт, що такі стратегії оборони почали частіше спрацьовувати саме ближче до кінця 19 століття. Офіційно кара за дітовбивство передбачала від 10 до 20 років ув'язнення, за підкидання дітей від 1 до 5 років. Однак, як засвідчують проаналізовані справи, на практиці вироки були куди м'якшими. Примітно, що впродовж досліджуваного періоду присуди мали тенденцію до зменшення на тлі загального збільшення кількості справ. Отож, якщо в 1870-х роках можна було натрапити на випадки вироків з багаторічною в'язницею, то ближче до 1900-х таких випадків фактично не зустрічалося. Найчастіше натомість обходилось кількома роками чи місяцями в'язниці у випадку дітовбивств і кількома місяцями арешту у випадку підкидань чи абортів. Ідея жіночої емансипації, а також активне ангажування робітників і робітниць в соціалістичні рухи, можемо припустити, дуже впливали не лише на щоразу виразнішу артикуляцію соціальних і гендерних аспектів у суді, а й на їхню дедалі більшу дієвість на присяжних. Модерність принесла й іншу цікаву зміну в сприйнятті жіночої злочинності. Станом на кінець 19 століття відсоток жінок серед злочинців у Галичині коливався в межах 12-15% від загальної кількості, чим не особливо різнився від тенденцій решти тогочасної Європи. Пояснення помітного зменшення кількості жінок, обвинувачених у кінці 18-19 столітті у порівнянні з ранньомодерним часом, у якому, до слова, жінки складали суттєво більшу частину злочинців, згідно з різноманітними дослідженнями на цю тему, у 17-18 століттях жінки в Європі становили від 20 до 50% всіх засуджених. Таку зміну в 19 столітті історики шукають в соціокультурних трансформаціях, що їх принесла індустріалізація, та юридично-правових редагуваннях того, що вважати злочином, а також у змінах щодо обвинувачень чоловіків, зумовлених посиленням суспільного несхвалення чоловічого насилля. Одна з дослідницьких гіпотез пояснює статистичне зникання жінок з кримінальних хронік у 19 столітті сепарацією публічної і приватної сфери, що її утвердила індустріальна революція. Ідея «чоловік-здобувач хліба» змінила ставлення суддів до жінок, злочини яких почали сприйматися як менш серйозні. Стигматизація і криміналізація вчинюваного чоловіками насилля стає особливо цікавою з огляду на ще одну характерну особливість індустріальної доби. Вилучення з маскулінного поведінкового кодексу емоцій, чи точніше емоційної чулості.
табу на публічне демонстрування емоцій для чоловіків відтак залишало останнє цілком і повністю жіночим проявом, допустимою тільки для них нормою. В контексті дослідження жіночої бідності і кримінальності така обставина є дуже цікавою не лише через те, що емоційність підсудної у суді мала свої особливі трактування, а відсутність емоцій сприймалася радше як відхилення або ж засвідчення особливої жорстокості, а й через те, що висунуте жінці обвинувачення по своїй суті судило її через її емоційність, нарікаючи останню чи не найвизначальнішою причиною вчиненого злочину матері проти дитини. Зрештою, на вмінні висловлювати емоції будувалися і вироки. Як засвідчують проаналізовані справи, від якості самозахисту підсудних у суді залежало багато. Чаші терезів, винесеного їм судом рішення, напряму корелювали з бажанням чи небажанням жінки самій за себе говорити. Іншими словами, створювати свою власну сторі з усією палітрою почуттів, який такий самонаратив міг оприявлювати. Підсумовуючи, жіночі злочини проти дітей відтак розглядалися як соціальні рани суспільства змін, котре штовхало жінок виживати в непевних обставинах конкурентного ринку праці. Вагітні своєю бідністю і через свою бідність жінки ставали уособленням морально занепадаючого суспільства, модерність до якого приходила боляче. Економічні, як визначальні аргументації вчинюваних жіночих злочинів з одного боку раціоналізовували питання моралі, браком якої суспільство в змінах завжди особливо цікавиться, а з іншого загострювали перш за все для самих обвинувачених низку раніше неартикульованих питань. Емансипуватися в популярному розумінні, усвідомлювати власну упослідженість обвинувачених жінок змушувало саме їхнє життя, їхній злочин, чи вірніше пошуки його пояснень. І не виключено, що розказані ними історії у суді ставали для цих жінок чи не єдиною нагодою проговорити ці речі.